І Мадейра мене надихнула, мабуть, тому що підтримка людей, мабуть, тому що мене поважають і до мене добре відносяться, мабуть, тому що природа дуже гарна, а природу я дуже люблю. Україна для нас це... А моє все дитинство проходило біля річки, в лісі, на природі. І тому Мадейра, напевно, надихнула мене на якісь творчі відкриття, мабуть.